Це котельня на бульварі Просвіти, яка от чадить сюди, якраз видно дим, що йде сюди. А це 35-й садочок. Тут щодня виводять діточок погуляти. Котельня отруює повітря діоксином сірки. Діоксин в 5 разів перевищують норми. Це показали аналізи незалежних лабораторій. Те, що вона шумить вдвічі більше від норми в нічний час, це вже всі знають. Цікаво, чи знають батьки діточок, які привозять сюди з Петриків, з Дружби, що їхні діти, ходячи гуляти, напевно, 2 години дихають цією заразою.